Початок п'ятої сесії Дніпропетровської обласної ради ознаменувався внесенням змін до обласного бюджету на 2016 рік. Депутати проголосували за низку рішень, а саме – будівництво додаткових 24 водогонів для жителів селищ, виділення додаткових коштів на ремонт доріг та інфраструктурних об'єктів області. Окрім того, 38 мільйонів гривень виділять на індивідуальне опалення Марганця, Нікополя та Орджонікідзе. Та система централізованого опалення в цих містах прийшла до такого стану, що вже не може використовуватись, тому було таке рішення прийнято з міськими головами, з депутатським корпусом цих міст. Я вважаю, що це дуже серйозна така допомога цим трьом містам. Наступним стало питання екологічної безпеки в області, а саме – забруднення навколишнього середовища твердими побутовими відходами, за нову стратегію поводження, з якими проголосувала більшість. Окрім того, підняли доволі актуальну проблему із Придніпровською тепловою станцією. Неконтрольоване забруднення, відключення фільтрів, недопущення перевірки до цього підприємства, не просто громадськості, це недопущення контролюючих органів. Я, до речі, хотів би звернути увагу пана прокурора на ці питання. Я вважаю, що обласна рада має серйозно відреагувати і на звернення громадян, і на цю ситуацію, тому що у нас є інформація про те, що ця компанія навіть пропонувала відключити аули від енергопостачання, тобто там є комплекс проблем. Найдовше і найактивніше обговорювали, як не допустити процедуру банкрутства аульського водогону. Заборгованість перед ДТЕКом складає 380 мільйонів гривень. Про це ви, мабуть, також маєте знати, оскільки вона нарощувалася з 2007 року. І, на нашу думку, маються всі ознаки саме доведення підприємства до банкрутства з метою його продажу. Це доволі поширена схема. У мене вопрос, чому саме аульський водовод, а не всі інші, які... Оксана Валентиновна вам мягко пыталась ответить, что с 2007 года предыдущий менеджмент завел до плачевной ситуации этот аульский водовод. Умышленно его банкротили специально, 130 мертвых душ уволили за последние месяцы, которые получали фиктивную зарплату. И вот эти уголовные дела, которые там сейчас будут возбуждаться, и для этого заводилось банкротство Ульский водовод. Торкнулися соціальних програм. Директор департаменту освіти і науки ОДА Олексій Полторацький закликав проголосувати за рішення, яке дозволить збільшити кількість підручників та автобусів для сільських школярів. Голосували двічі, але через спільні деталі рішення так і не прийняли. Ми можемо не голосувати. І 4-7 класи підручники. Це сьогодні учні. Скільки, яка кількість? Це більше 600 тисяч примірно. 600 тисяч. Фактично неголосування за цю програму нівелює ці два заходи – децентралізація і підручник. Представник Громконтролю Денис Сєлін агітував обласних депутатів підписати звернення до керівника обласного управління МВС пана Репешка та міністра МВС пана Авакова не брати до лав поліції правоохоронців, які провалили переатестацію. Відповідь заступника голови обласної ради Святослава Олійника зірвала оплески. Подивіться, як ви в соціальних мережах, наприклад, тежите по цьому питанню атестації. Ви як це називаєте? Атестація животних, наприклад. Да? Тому, будь ласка, просто або наберіться трошки поваги до інших, до суспільства в цілому, або просто, ви знаєте, не дивуйтеся тому, що ваші пропозиції будуть все більше і більше відхилятися, а ви будете маргіналізовуватися. Дякую. Наприкінці засідання зачитали звернення депутатів облради до Кабінету міністрів України з проханням впровадити мораторій на підвищення комунальних тарифів. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.